Вітаю, мене звати Віталій Шевчук. Я автор каналу «Цікава наука». Сьогодні я розповім вам про температуру. Як ми відчуваємо температуру? І чи, власне, температуру ми відчуваємо? Чому металеві предмети в кімнаті завжди здаються нам холодними на дотик, навіть якщо в кімнаті тепло? Яким чином можна описати температуру? Найпростішим є суб'єктивний і нечіткий термін – ступінь нагрітості тіла. Ми, однак, можемо надати йому більш об'єктивного сенсу, користуючись тим, що існує цілий ряд легко вимірюваних фізичних параметрів, що залежать від ступеня нагрітості. Прикладами таких параметрів можуть слугувати довжина стовпчика рідини, ртуті чи спирту в скляній трубці, тиск газу в посудині з незмінним об'ємом, опір провідника або випромінювальна здатність розжареного тіла. Зазначу, що кожен термометр має обмежену область застосовності. Наприклад, ртутний термометр не здатний показувати температуру меншу, ніж мінус 39 за Цельсієм, оскільки ртуть при цій температурі кристалізується. Температура звичайної речовини може бути описана як величина, пов'язана з рухом атомів чи молекул, з яких вона складається. Більше руху – вища температура, менше – нижче. І звісно ж, якщо якесь тіло має високу температуру, то воно відчувається нами гарячим, а якщо низьку – то холодним. Правильно? Не зовсім. Якщо ви покладете в холодильник дерев'яні і металеві предмети, а тоді візьмете їх у руки, то відчуєте, що металевий предмет холодніший. Хоча дерево і метал мають однакові температури, наші відчуття не однакові. І причина цієї різниці цілком фізична. Бачите, метал добре проводить тепло, а дерево – погано. Фізики кажуть про теплопровідність, тобто здатність тіла переносити теплову енергію. Тут йдеться про передачу тепла всередині речовини. Молекули, з яких складається наша шкіра, отримують або віддають тепло швидше при контакті з металевим предметом, ніж при контакті з дерев'яним. Тому у випадку контакту з металом температура шкіри наших рук знижуватиметься швидше, і таким чином ми відчуваємо метал холоднішим. Наприклад, якщо я торкнуся холодного металевого предмета, то шкіра віддаватиме тепло тим швидше, чим більше різниця температури шкіри і металу. А оскільки метал має високу теплопровідність, то отримане тепло швидко розподілиться по його об'єму, тож місце контакту залишатиметься холодним, і наша шкіра продовжить охолоджуватися, і ми будемо відчувати метал холодним. Якщо ж я торкнуся такого ж холодного дерев'яного предмета, теплопровідність якого низька, то шкіра встигне віддати зовсім малу кількість тепла до того, як дерев'яна поверхня нагріється до температури шкіри, через що відчуття прохолоди будуть досить слабкими. Важливо зрозуміти, що ми відчуваємо температуру, але вона не є температурою об'єктів, яких ми торкаємося. Подивіться на це зображення. Ви бачите на ньому воду, яка кипить, і термометр, який показує 50 градусів за Цельсієм. То чи можна стверджувати, що температура кипіння води 50 градусів за Цельсієм? Ну, чому б і ні? Температура кипіння залежить від атмосферного або зовнішнього тиску. І чим він нижчий, тим меншою буде температура кипіння. І вода кипітиме при 50 градусах за Цельсієм, якщо знизити тиск від звичних на рівні моря 100 тисяч паскалів до 12 тисяч, тобто у 8 разів. На вершині Евереста атмосферний тиск лише утричі нижчий, ніж на рівні моря, тож я б мусив перебувати на висоті суттєво більшій, щоб отримати температуру кипіння 50 градусів. І ця висота 15 кілометрів. Звісно, це фото було зроблено не на висоті 15 кілометрів, а всього лише 100 метрів над рівнем моря. Тож температура кипіння води можна вважати рівною 100 градусам за Цельсієм. То чому термометр показує не 100 градусів за Цельсієм? Думаю, ви вже здогадалися, що це лише кадр з відео, у якому я помістив термометр в киплячу воду. І його покази зросли, звісно ж, до 100 градусів за Цельсієм, а кадр з 50 градусами був проміжним. Але що означає ця температура? Це не температура води. Так, термометр завжди показує свою власну температуру. В моєму випадку він показує температуру підфарбованого спирту всередині. І покази термометра лише тоді правильно відображатимуть вимірювану температуру, коли температури вимірюваного тіла і термометра зрівняються. А оскільки встановлення рівноваги не миттєве, то нам доводиться чекати, доки між термометром і тілом чи середовищем, температура якого ми вимірюємо, ця рівновага встановиться. Аналогічна ситуація і з нашими терморецепторами. Вони реагують лише на власну температуру або її зміни. Тому, коли ми чогось торкаємося або перебуваємо в якомусь середовищі, то відчуваємо результат впливу цього об'єкта чи середовища на нашу шкіру, її нагрівання чи охолодження. Людський організм найчастіше не здатний об'єктивно оцінити температуру. Прикладом може бути простий експеримент. У нас є три тарілки, в кожній з яких налита вода. В лівій посудині вода має температуру плюс 15 градусів за Цельсієм. Для мене ця вода холодна. В середній посудині вода має температуру 30 за Цельсієм. І в правій посудині 45 за Цельсієм.
Занурюю обидві руки в посудину з теплою водою. Я фактично нічого не відчуваю, тому що температура води і температура моєї шкіри фактично однакові, тож обмін теплом не відбувається, і моя шкіра не нагрівається і не охолоджується. Тепер я занурив кожну руку в окремі посудини. Ліва рука, яка перебуває в посудині з холодною водою, а точніше рецептори в шкірі цієї руки, повідомляють мозку, що ця вода холодна. Права рука, а точніше рецептори в її шкірі, повідомляють мозку, що ця вода гаряча. Вийму обидві ці руки і занурю знову в першу посудину середню з температурою води плюс 30. І зараз мої відчуття змінилися. Та рука, яка була в холодній воді, тепер каже моєму мозку, що ця вода гаряча, а права рука, яка була в гарячій воді, повідомляє мені, що ця вода холодна. Тобто, одна вода, одна температура. Обидві руки повідомляють мозку різні результати. І обидва цих результати неправильні. Тож, відповідь на запитання, чи може людина бути хорошим приладом для вимірювання температури, очевидна. Очевидно, типу, що ні, не може. Якщо я візьму шматок заліза, то його температура – це щось на кшталт коливань атомів у кристалічній решітці. Чим сильніше ці атоми коливаються, тим температура вища. І, доторкнувшись до цього шматка заліза, ми можемо визначити, гарячий він чи холодний, і навіть приблизно визначити його температуру. Але що саме ми відчуваємо? Я маю на увазі, що амплітуда цих коливань надзвичайно мала, співмірна з розмірами атомів. А частота дуже висока. Невже наші рецептори настільки чутливі, що можуть відчути ці коливання? Звісно, наші пальці, наприклад, відчувають температуру зовсім не через вібрацію. Адже навіть мікронні коливання наші пальці не відчувають. А коли вже пальці починають відчувати коливання, то це відчувається саме як вібрація, а не як температура. Периферійні терморецептори поділяються на рецептори холоду і рецептори тепла. Коли температура шкіри становить від 32 до 42 градусів за Цельсієм, жодних виражених температурних відчуттів у нас не виникає. Це, звісно ж, не означає, що зміни температури в цьому діапазоні не можуть відчуватися. Насправді, як ми побачимо згодом, шкіра дуже чутлива до різких змін температури в цих межах. Однак, якщо температура лишається незмінною в цьому діапазоні упродовж кількох хвилин, то активність терморецепторів незначна. Саме тому цей діапазон і називається нейтральним. Поза межами цього діапазону виникають відчуття холоду або тепла. Нижче 15 і вище 43 градусів за Цельсієм активуються не лише рецептори помірного тепла або холоду, але й больові рецептори, чутливі до екстремального нагрівання або сильного охолодження. Тож до температурних відчуттів додаються больові. Уже давно відомо, що терморецептори утворюють мозаїку теплових і холодових плям, кожна діаметром приблизно 1 мм. Найбільша щільність цих термочутливих плям виявлена в деяких ділянках обличчя. На поверхні губ, наприклад, до 19 холодових рецепторів на кожен сантиметр квадратний, на носі – до 13, на лобі – до 8. Навпаки, на долонях холодових плям лише до 5 на сантиметр квадратний, а на пальцях лише від 2 до 4. Теплові плями зустрічаються набагато рідше. Відомо, що термочутливі закінчення, що реагують на холод, локалізовані на глибині лише 0,17 мм під поверхнею шкіри, тоді як теплові рецептори трохи глибше, приблизно 0,3 мм. Терморецептори відносяться до невеликої групи рецепторів, що володіють спонтанною імпульсацією в нормальних фізіологічних умовах. При нагріванні шкіри імпульсація холодових рецепторів майже припиняється. І навпаки, при охолодженні замовкають теплові рецептори. Крім того, теплові рецептори припиняють свій розряд, коли температура досягає больового, тобто пошкоджуючого рівня, вище 45 градусів за Цельсієм. Отже, ці рецептори не можуть сигналізувати про біль, спричинений сильним нагріванням. Отож, основні властивості терморецепторів. Перша – постійна імпульсація при постійних температурах шкіри з частотою пропорційної температурі шкіри. Друга – підвищення або зниження частоти імпульсації при зміні температури шкіри. І третя – нечутливість до нетемпературних стимулів. Якщо спростити, то за нормальних умов, як у цій кімнаті, рецептор посилає нервові імпульси зі стандартною частотою. Імпульси генеруються хімічним шляхом, а швидкість фізико-хімічних процесів сильно залежить від температури. Загалом все це зводиться до того, що ми відчуваємо зміну конформації молекули білка, тобто просторового розташування атомів у цій молекулі. При одній енергії білок має одну форму, а при іншій – іншу. І це впливає на інші молекули, які вже відповідають за передачу сигналу по нерву. Існує цікавий спосіб зрозуміти, чому тепло більшою мірою передається від тіл з вищою температурою до тіл з нижчою, або від більш нагрітих частин одного тіла до менш нагрітих частин цього самого тіла.
З квантової теорії відомо, що частинки системи можуть перебувати в певних квантових станах з різними значеннями енергії. Енергія системи дорівнює середньому значенню енергії станів, зайнятих частинками цієї системи. Зазвичай кількість станів у системі більше числа частинок, з яких ця система складається. Тобто існує безліч варіантів розподілити частинки по різних станах, але отримати одне і те ж середнє значення енергії. Подивімося, що відбувається при передачі енергії від металевого предмета до пальця. Якщо у предмета багато енергії, а у пальця мало, то у предмета багато варіантів розподілу по квантових станах, а у пальця мало. І навпаки, якщо у залізяки мало енергії, а у пальця багато, то у залізяки мало варіантів розподілу по квантових станах, а у пальця їх більше. Але залізяка і палець прагнуть збільшити свої варіанти розподілу одночасно. Тому до певного рівня залізяка може витрачати енергію, не сильно жертвуючи своєю часткою варіантів, в той час як за рахунок пальця варіанти ростуть швидше. А потім вже ні. Якщо залізяка ще витратить енергію, то максимум залишиться позаду, і загальна кількість варіантів зменшиться. Складно? Гаразд. Розглянемо найпростіший і трохи нереалістичний приклад, але він передає суть. Нехай залізний предмет і палець – це система, яка може перебувати у варіантах від 1 до деякого числа e. Тобто, якщо енергія пальця дорівнює 2, то він може перебувати у 2 варіантах, а якщо енергія пальця дорівнює 4, то в 4 варіантах. І нехай сумарна енергія залізяки і пальця, скажімо, 6. Тоді для системи залізяка плюс палець ми повинні зобразити щось на зразок такої картинки. По вертикалі відкладемо варіанти пальця, а по горизонталі – варіанти залізяки. Тоді варіанти загальної системи залізяка плюс палець будуть добутком варіантів залізяки і пальця. А тепер подивімося на теплопередачу в такій системі. Спочатку у нас залізяка гаряча, енергія 5, а палець холодний, енергія 1. Тут всього 5 варіантів. Але припустимо, частина енергії передалася від залізяки до пальця. Це вигідно, тут вже 8 варіантів. Такий процес відбудеться. І може статися ще один крок. Тут вже 9 варіантів. Це максимум. Далі кількість варіантів може лише зменшуватися. Тому на цьому етапі процес і зупиниться. Що у нас відбулося? Була гаряча залізяка і холодний палець. А в підсумку їхні температури вирівнялися, зробивши ці предмети однаково теплими. Саме це і відбувається в реальності. Енергія передається від гарячого тіла до холодного, доки їхні температури не вирівнюються. Це й називається тепловою рівновагою. Чому я кажу температури вирівнюються, а не енергії вирівнюються? Тому що для спрощення я зробив залізяку і палець однаковими, а насправді у них може бути різна теплоємність. Це, звісно, спрощення. Є дві різні речі. Міра внутрішньої енергії речовини – це, власне, і є енергія. І міра невпорядкованості в речовині – це величина, яка називається ентропією. Із їхнього поєднання утворюється третя величина – температура. Вона каже, наскільки енергетично вигідним є збільшення безладу. Точніше, ні. Стоп. Вона каже, наскільки безладно вигідним є збільшення енергії. Тому що насправді вигідно не збільшувати енергію, а збільшувати безлад, тобто невпорядкованість. А те, що це відбувається зі збільшенням енергії, це побічний ефект. Більше того, відомі системи, які зменшують безлад з ростом енергії. Це щось на зразок стелі. Чим більше енергії, тим менше залишається можливостей для безладу. І такі системи прагнуть зменшити свою енергію, а не збільшити. Це досить екзотичні системи, наприклад, як накачаний лазер з інверсною заселеністю рівнів. І температуру таких систем можна вважати від'ємною, тобто нижчою абсолютного нуля. Звісно, коли я сказав нижче абсолютного нуля, я маю на увазі лише квантовий підхід. Варто бути готовим до того, що наочні відповіді існують не завжди. Іноді сама природа не наочна, і щоб її зрозуміти, доводиться заглиблюватися в математику. Я Віталій Шевчук, і це «Цікава наука». Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Дякую за увагу.